За минулу добу Збройні сили України знищили 9 крилатих ракет, 16 артилерійських систем, 9 танків, 17 бойових броньованих машин та ліквідували 6 сотень російських окупантів. Станом на 17 травня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника за період повномасштабного вторгнення орієнтовно склали. Близько 200 тисяч 590 російських окупантів було ліквідовано. Танків – мінус 3771, бойових броньованих машин – 7365, артилерійських систем – 3166, РСЗВ – 562, засоби ППО – 318, літаків – 308, гелікоптерів – 294, автомобільної техніки та автоцистерн – 6067, кораблі та катери – 18, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 2748, крилаті ракети – 982, спеціальна техніка – 417. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до ЗСУ, наближаємо перемогу разом!